Газівники Шепетівки сьогодні механічно від'єднали дві котельні міста від газопроводу. Кажуть, змушені це зробити, бо теплопостачальна компанія незаконно використовує блакитне паливо. Шепетівкагаз вже неодноразово зверталася до енергоінвесту з проханням припинити несанкціоноване споживання газу. Однак, запевняють газівники, ті роблять своє. Ситуація була критична, так ще критичніше і стала. Ні одного куба підтверджених номінацій не за один місяць на цей опалюваний сезон для того, що Шепетівка Енергоінвест не надійшло. Так само далі будемо механічно від'єднувати котельні від газопостачання. 30 листопада газівники вже відрізали котельні, та тоді працівники Енергоінвесту приварили труби на місце. Подачу тепла відновили. Нині Шепетівка Газ від'єднує котельні знову. Гендиректор теплопостачальної компанії Олександр Пустовойт запевняє, що такі дії можуть призвести до техногенної катастрофи. В разі пониження температури до нуля і нижче вся система може заморозитися, це призведе до розмороження системи. Я вважаю, що в такому випадку краще в юридичній площині потім визнавати все-таки, хто був винуватий, ніж заморозити місто і призвести до якихось таких ось летальних наслідків. 5,5 мільйонів гривень – це та сума боргу, яку Шепетівка Енергоінвест повинна сплатити НАК «Нафтогазу», аби отримати ліміти на тепло. Погасити його можна, стверджують місцеві компанії, якщо містяни та заклади райцентру повністю розрахуються за газ, який не санкціоновано надходив упродовж листопада. У Шепетівка Газ зазначили, подачу газу відновлять лише після отримання технічних лімітів.